будемо говорити про Білогорівку, так, можна сказати, це сіверський напрямок, тому що по лінії саме такого міста, як Сіверськ, Білогорівка розташовується. Хоча це формально, це Луганщина, ну не формально, а по факту це Луганщина, Білогорівка, Сіверськ, це вже не Луганщина, це вже Донеччина. Втім, саме тут, на цьому напрямку, Білогорівка є таким оплотом оборони Луганщини. Що маємо тут? Вкрай складну ситуацію, направду, на східних околицях Білогорівки, зі сторони так званої промки. Сходу цього населеного пункту росіяни дуже сильно тиснуть. Ви бачите, одне спрямування напрямок удару росіян, є ще одне із південного сходу, район так званого Попаснянського водоканалу. Ну, це справді може звучати дивно, але саме тут розташований Попаснянський водоканал. Отже, є така, скажімо так, підстава думати осінтерська, що ось тут відбулося просування межі сірої зони у росіян і оволодіння цією частиною Білогорівської промки. Наступним і дуже важливим таким пунктом оборони Білогорівки є крейдяний кар'єр. Ось тут він розташовується. Ну, звісно, що принаймні наші бійці повідомляють, що його дуськи там росіянам узяти, тому що дуже багато їм неприємних сюрпризів підготовлено нашими оборонцями Білогорівки. Зокрема, це наша аеромобільна бригада. Не будемо тут вже вдаватися в особливі подробиці, хоча це насправді і не є такою великою таємницею, хто там тримає оборону. Однак ще по Білогорівці є одне таке цікаве питання, тому що останнім часом за умов такого рівностояння на фронті, за умов дещо окопної війни, ми спостерігаємо те, що росіяни вдаються до значних хитрощів. Вони роблять підкопи, вони в Авдіївці, пригадуєте, я розповідав цю історію, як вони з південного сходу Авдіївки, район такого відпочинкового комплексу, готелю «Царська охота», вони просто по трубі 1,5 кілометри фактично, що йшли в тил нашим військам, щоб зайти справді в тил нашому опорнику, і таким чином здійснили переполох на південному сході. Так от білогорівці, вони так само робили подібне підкопами. Вони підкопами підходили під наші позиції і, на жаль, мали успіхи. Це було десь тижні півтора тому. Але дещо детальніше про цю ситуацію із підкопами, от учора в себе в телеграм-каналі написав паблік офіцер наших Збройних сил України, так і називається офіцер Алекс. Він пише, що по промці тут на Білогорівці на сході, що ми, що росіяни, рили підземні ходи, але у них ці плани підземних комунікацій є. Тобто ще з тих, з радянських часів, вони мають повністю всю розкладку карти, які є підземні комунікації, що куди, в яку зону вони ведуть, яку ділянку. І наші бійці кажуть, що росіяни там просто шалено по ночах мотають кирками, щоб вибивати ось ці всі підземні ходи. І насправді тут дуже складно нашим бійцям, оскільки всі ходи фактично щось з радянських часів саме тут у Білогорівці на цій промці знають росіяни. Ось така, це вже не наземна, не повітряна, не сухопутна війна, а підземна починає вестися війна саме тут Білогорівці. Але ось таким от вони фактично є умови оборони в межах, ну, такого стенстилу, тобто стояння на фронті, просто залізного стояння такого на фронті з обох сторін. Ну, насамперед, зараз ми говоримо про стратегічну нашу оборону, щоб захищатися від ворогів. Але вони вдаються до хитрощів, і про це треба говорити, тому що цей білогорівський напрямок, насправді, я погоджуюся з офіцером, він виглядає таким собі недокомунікованим, хоча тут зараз дуже складна ситуація. Непростішою, направду, є ситуація в районі Серебрянського лісництва, але я вчора повідомляв про те, що бригада Національної гвардії, 12-та бригада оперативного призначення «Азов», вони покращили своє становище в межах Серебрянського лісництва. Я думаю, що коли відбудеться точне таке закріплення на цих позиціях, то ми побачимо і відповідні зміни на мапі Діпстейт. Наразі говорити про це дещо передчасно, напевно, що про точне таке покращення тут позиції. Другий неочевидний напрямок, про який я сьогодні хочу сказати, це Токмацьке спрямування і навіть ширше Запорізький фронт. По-перше, той же офіцер, згаданий сьогодні мною паблік, він виклав цікаве відео, як декілька днів тому бійці 65-ї окремої механізованої бригади у Роботиному, пригадуєте, це саме 65-ка, куди приїздив президент нещодавно на передову. Так от, він показав кадри, як вони відбили ворожий штурм
застосування бронетехніки і броні і танків. Власне, 10 одиниць військової техніки росіяни використали на цьому напрямку. І це відео демонструє, як розрахунки протитанкових ракетних комплексів, ТАУВів, ну, ТАУ називається цей ПТРК. Отже, ТАУи, важко його так вимовляти, відміняти, так би мовити. Отже, вони 65-ї механізованої бригади, вони відпрацювали по російській ворожій бронетехніці. Ще раз це відео розганяю. Сумарні втрати росіян складають 5 одиниць внаслідок цієї атаки. І ось ця конкретна БМП, по якій прилетів ТАУ, вона дуже гарно вибухнула, і ми це бачимо конкретно на цьому відео. Навіть видно її траєкторію польоту із вибухом цієї ворожої БМП. Отже, це все ситуація в районі Роботинського напрямку. Тут, знаєте, знову ж таки, мало уваги приділяється, але надзвичайно вражає стійкість наших підрозділів, які, я вже це неодноразово говорив, і в мене тут є так само бійці, які воюють, вони несуть доволі такі значні втрати. Це правда. Це правда. Ці втрати не поповнюються в достатній кількості, в достатньому обсязі. І при цьому стійкість полягає у тому, що фактично в межах однієї-двох посадок відбувається тижба. Вони просунулися, ми відбили. Ми просунулися, вони відбили. І це, в принципі, загальна, не, якщо не зважати на втрати, хоча, ну, я не можу сказати цифри, бо я не знаю цифр точних втрат, але те, що зберігається, оцей от вклинювання в бік Токмака і перебування на другій лінії оборони росіян, це, звісно, що є позитивним фактором тримання в напрузі окупантів, які не можуть тут посилювати якось, наприклад, свою оборонну складову. Паралельно, що цікаво, на Запорізькому напрямку останнім часом прокинувся, скажімо так, Кам'янський фронт, ну, якщо можна так окреслити, на напрямку Васильівки, де 128-ма окрема гірська штурмова бригада присутня, на жаль, славнозвісна, горезвісна, точніше, тим ударом, пам'ятаєте, ракетним по артилеристах 128-ї бригади. На жаль, це сталося. От за один з минулих днів на мапі Deep State ви бачите, які зміни відбулися із збільшенням зеленої зони контролю в Сіряку, скажімо так, в районі Кам'янського. Так от, знайомі бійці, вони повідомили, що фактично 12 годин учора тут артилерія пісочила позиції наших військовослужбовців через те, що, власне, ось таке просування тут відбулося. Ну і якщо ми ще вже залишаючись тут на цих ділянках Запорізького фронту, ще по оновленню Deep State, яке відбулося учора, уточно тут була ситуація у районі Роботиного, ось таким розширенням зони контролю на південь від Роботиного. Тобто це ми ще говоримо про стійкість, про часткові тактичні просування і під Роботиним, і в районі Кам'янського, але артилерія противника тут, направду, дуже і дуже сильно лютує. Це факт, на жаль, який мусимо визнавати.